Чернігів. Сун Анастасія, баль веніт ель Чернігів. Анастасія Ступак, welcome to Чернігів. Олександра Зазимка, добре дошли в Чернігов. Екатерина Чирюкова, Малікаян Пагнадін, сен Чернігів. Елена Макарчикова, добро запрошаю до Чернігова. Валентина Лазарева, лабас вакара свеки а Чернігов. Карина Коваренко, салама дата анди Чернігов. Ніна Гарус, кошке лепсі сечінде Черніга. Ксенія Чижевська, ніхао, хуані Черніга. Мін Крістіна Яченка, із Гелеть Белекіту, по Черніга. Діана, welcome to Чернігів. Ахой, моє ім'я Анастасія Пономаренко. Вітайте, Чернігів. Аліна Філон, тервітолове Чернігове. Анастасія Світюк, вітаємо в Чернігові! Дар'я Кісля, мій веселновіт Чернігів! Владислава Городецька, шалом, брухім, га, ваїм, ле, Чернігів! Ден Анастасія Сапунова, Ёж гёль день Чернігов. Ола, Діана Зленко, бені беніто, Чернігов. Ту онова воєнай, Анастасія Терехова, калюзва, Чернігов. Анастасія Лавріненка, Бенев'ю Ачернігав. Крістіна Лєбенка, Нарховаріта Шіта Фіта Ріріто. Андрієнка Маріна, добро пожаловать в Чернігов. Катерина Лучка, Жихасалаем Барара Чернігов. Руслана Шваргун, Вільком ін Чернігів. Oh,
вашій області наш.